Будівля адміністрації Заводського району. Тут засідає виборча комісія 127-го округу. Голова комісії Ірина Домарацька коментує ситуацію з неузгодженими протоколами так. «Від двох комісій нашого Заводського району. Від двох комісій нашого Заводського району, номер 752 та номер 754, до яких ми відправляли на уточнення протоколи. В них не сходились цифри. Ну там була і математика, і людський фактор. І ми їм дали шанс виправити цю помилку. Ми прийняли від них виборчу документацію, яка в нас знаходиться. Але вони не змогли скласти протокол вточнений, щоб ми його прийняли. Коли дільнична виборча комісія самостійно не може заповнити протокол коректно, документи переглядають на окружній комісії в присутності представників дільничної комісії. За словами Ірини Домарацької, представники двох дільничних комісій саботують цей процес, не з'являючись на обласну виборчу комісію. Довірена особа одного з кандидатів в народні депутати, який балотувався на цьому окрузі, пояснює ситуацію зі свого боку. «Розумієте, коли люди відпрацювали чесно 21-го числа, 22-го вони приїхали здавати протоколи і здали цей протокол на другі сутки, на наступні сутки, чекаючи в коридорі. Потім вони сиділи, коли їх перерахують. Це дуже велика втрата часу і, найголовніше, людського ресурсу. Люди не можуть сидіти по 3 доби і чекати, коли їм оголосять, коли перерахують їх. Тому комісія, я так розумію, вони були вчора, я бачила їх, але вони, тому що дуже пізній час, пробачте, до 3 години ночі чекати. Звертаємось до поліції та з'ясовуємо, чи були офіційні звернення до правоохоронців від представників 127-ї окружної виборчої комісії. Наразі, після виборів, на сьогоднішній день, за територіально на 127-му окрузі заяв та повідомлень про кримінальні правопорушення від членів окружної виборчої комісії зареєстровано не було. Ми очікуємо на результати остаточного підрахунку голосів. Це дійсно єдиний округ, на якому ще не дорахували 100%. Але ми сподіваємося, що найближчим часом це буде виправлено. І наразі кримінальних саме правопорушень на цьому окрузі не зафіксовано. Ситуацію на окрузі прокоментував координатор спостереження громадянської мережі «Опора» за виборами Дмитро Баштовий. По суті, у нас є ознаки, можуть бути ознаки ухилення членів дільничої комісії від своєї роботи. Це може мати ознаки 157 статті Кримінального кодексу. Відповідно до виборчого законодавства, повноваження дільничої комісії завершується на 5-й день після оголошення результатів Центральної виборчої комісії. Тому вони зараз є повноважними і вони повинні працювати і здійснювати свої повноваження. Тому порушення цих повноважень може мати ознаки і тут же робота може бути для поліції. Центральна виборча комісія має оголосити результати через 15 днів після виборів. Станом на 25 липня на сайті Центральної виборчої комісії по 127-му округу оприлюднена така інформація. Опрацьовано майже 99% протоколів. Лідирує партія «Слуга народу» – 49,5%. Опозиційна платформа «За життя» набрала 21,5%. Політична партія «Європейська солідарність» – 5,7%. Олександр Гордієнко, Василь Філімон, новини, ЮА Миколаїв.